Більше 90 підприємств харчової галузі нашої області здатні задовольнити продовольчі попити хмельничан. Зробити нашого товаровиробника популярним у супермаркетах можна, переконані у департаменті економіки. Пілотний проект «Купуй Хмельницьке» вже незабаром має намір підняти рейтинг вітчизняного продукту. На першому етапі ми плануємо залучити десь близько 15 виробників основних продовольчих товарів нашої області. Це будуть молочні, молочна продукція, м'ясна, крупи, борошно, хлібобулочні вироби. Зараз, щоб привернути увагу споживачів до якісної та відносно доступної продукції, маркетологи розробляють відповідний логотип проекту. Таким чином, наша продукція у мережевих супермаркетах матиме невеличку перевагу над іноземним товаром. Хоча таке маркування будуть мати лише якісні продукти харчування. Ми будемо обирати не тільки з того принципу, що це місцевий виробник, а щоб була якісна продукція, перш за все, і щоб і для виробників, це звичайно, якщо цей проект буде працювати, це збільшення обсягу виробництва, яке, в свою чергу, надає прибутки підприємству, це і зарплати, це і податки в бюджети. На сьогодні більше 10 підприємств вже зголосилися брати участь у проєкті та таким чином довести хмельницький продукт якісний та гідний витримати будь-яку конкуренцію. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».